Да, той Сергій, він все цікаве пропускає. Та блін, да. Так а що, там питання підготували якісь чи щось? Та ні, ми просто... Чи це імпровізація буде? Імпровізація в більшості. Ну, ми готуємо якісь теми, якісь новини, які варто обсудити, але так то ми імпровізуємо. Ну. Ну, бо ми тільки починаємо. Я впевнений, що, що люди, яких є експірінс, тому вони не імпровізують, вони вже мають план. Але у нас поки що так, дуже маленький план. А що, ви плануєте ще когось звати там? Ну, та, звичайно. Ні, ну, будемо продовжувати. Сезон робити, думаєте, да? Думаємо продовжувати просто, ну. Ну, не знаю, як правильно, сезон просто. Правильно. А ти все кинув, да? Ти навіть зараз травку не куриш, да? Ні, деколи курю, от зараз курю сьогодні. А, блін, тут... А в мене сьогодні не вийшло. Ага. А ти теж любиш деколи, да? Ні, ну, травку я дуже люблю. Ну, нічого страшного в тому немає. Травка заєбісь, все, я голосую за. Да, травка це за, це наша тема. Не дуже часто, бо тупим дуже стаєш, але так, деколи раз в місяць я люблю собі взяти, я відпочиваю просто, я відключаю мозок просто і так відпочиваю. Правильно, а воно ж коли куриш так раз в місяць, то це взагалі воно пре, блядь, так ну, страшно інколи. Да. Блідого ловиш. Ні, я зараз ось взяв собі конячка. А, так ти взагалі, я щось думав, що ти такий, ну, менше. Правильний зожник. Не, я не думав, що не то, що правильний. Ну да, я думав, що правильний, якщо чесно, так. А, ну. Ну, в тебе образ такий, ти в тебе фотографії ти складаєш враження вихованої людини, так. Ні, ну я намагаюсь бути вихованою людиною. Ні, ну, випити я люблю інколи, так, буває. Хапнути люблю завжди. Привіт, я вже тут. Привіт. Я вибачаюсь. Привіт, привіт. Я вибачаюсь, бо ну тут просто в мене все в диму тепер. Тут туса була. Тебе, коротше, то вода ти, чи то в диму, що ти? Ну так, бач, я всі стихії. Ти аватар, ти аватар. Так, а ви вже, а мене добре чутно? Ми вже дуже гарно поспілкувалися, ти дуже пізно прийшов. А, ну все, тоді я всім хочу подякувати за розмову. Зустрінемося. Нормально. В наступному підкасті. Ну що, почнемо? Ну, давай. Ну, давай, привітаюсь. Ага. Всім привіт, мене звати Венді Шмара. Єдина Шмара, яка не ходить по руках. І зі мною Сергій Юсипюк. Привіт, Сергій, як справи? Всім привіт, в мене справи добре. Як в тебе здоров'я, як Ірландія поживає? Також все добре. Чи ж можеш сказати, хто в нас сьогодні в гостях? В нас сьогодні в гостях, хто б ви думали, ядерна могила. Ядерна могила! Чекайте, дайте я трошки додам. Якщо я не помиляюсь, автор 4 альбомів і 1 відеокліпу. Краще було... Двох. А який другий, бо я тільки завод знаю. А другий на все просто. Але він не на моєму каналі, він на каналі у Бездна Талент. Тобто на Ютубі, хлопці, на Ютубі його в ядерної могили немає змоги подивитись. На каналі «Ядерної могили» немає. Mm. Ну, зрозуміло. Тому мало хто, мабуть, а скільки там переглядів на другому кліпі? Та щось пару тисяч. No. Близько пару тисяч. Ну, добренько. Ну, я ще б хотів сказати, що це «Ядерна могила» — це проект. Наскільки я знаю, Юра, ти російськомовний українець, але ти зробив проект спеціально «Ядерна могила» на українській мові. Можеш розказати, чому ти вирішив так зробити? І в тебе дуже цікавий стиль, якогось джаз чи що, я не можу зрозуміти. Джаз. Ну, я не знаю, мені подобається, як звучить українська мова в хіп-хопі, в репі. Ну, я не чув, дуже мало чув гарного українського репу, скажімо так, на той момент, коли почав це створювати. Ось, і вирішив, що... Ну, російською банально, знаєш, всі роблять російською. Англійською я пробував робити, але це якось було фейково, знаєш, ну, типу, я що, американець. Ось. І ось так ось якось вийшло. А був якийсь такий момент, що ти сидів такий, думаєш, а буду українською робити? Чи це просто ти там щось робив і такою українською просто? Насправді це було в 13-му році, коли я вперше якось так подумав, зроблю-ка я українською. Що тебе затригерило? Не було якось конкретно. Не було конкретної причини насправді.
це якось сукупність факторів, знаєш. Хочу сказати, що в тебе дуже гарна українська мова, до речі. Дякую. Ну, я вчив українську, мені подобалося, уроки мені подобалися українською мовою. Він, мабуть, пиздить. Він, мабуть, українською спілкується в житті, і це він продумав собі таке, що він російською мовою. Для образу, для щоб крутіший образ був, так? Ага, ага. До речі, ми чуємо, як на фоні співає твоя дружина в іншій кімнаті, до речі. Ага, чудно. Ти не чуєш, Сергій? Я чую, і я ще сьогодні слухав твій вокал в її, на її SoundCloud. Якщо я не помиляюсь, це ж твоя дружина. Так. Валерій, бла-бла-бла. Анджелс. Бла-бла. Бла-бла, а, бла-бла. Анджелс, так. Це кавер на The XX. Це ми ще в 2012-му робили. О, бачиш, і а є такі багато таких спроб, які просто ти не виклав ніде? Ну, десятки. А чому не виклав, чому десь не продовжилось? Ну, я ось трошки хочу додати, що якщо слухати твої треки, там є дуже багато таких, ну, вокальних вставок. Навіть ось у тебе лайф є на каналі, і там ти під гітарку... Таке, навіть дуже багато є там вокалу. Не сказати, що ти там прям співаєш, але ось такі вокальні зарисовки такі. Ось. І угу. Чому ти, ну, не продовжуєш? Хоча, дивись, я ще трошки, можливо, сам відповім на своє питання. Там ти казав, що готуєш якийсь новий проєкт. Це буде вокальний чи реперський проєкт? Два питання ось тобі такі. Це буде реперо-вокальний проєкт. Угу. Якось так. Там буде більше співу, так? Ну, він з твоєю дружиною пов'язаний цей проєкт, ти мені перед тим вже сказав, правильно? Так, так, саме так. Це будете ви двоє щось робити, чи як? Бо я бачив в Калуша от в тому відосі, що ви там двоє співали одну пісню якусь. Ну, та пісня, яка була у відосі Калуша, це буде чисто жінка. Угу. Ну, насправді, ну, ми плануємо EP з 5-6 треків, і лише на одному треці я буду, ну, буде мій куплет. Ось, але все інше, це буде вокал моєї дружини. А хто пише текст, її, ти ось, чи вона сама? Ми разом пишемо. Круто. А чому англійська? Ось, для чого це? Бардаш просто нещодавно сказав, що якщо наші люди англійською співають, то це, ну, якось... Ні-ні, так проєкт не буде англійською, це буде українською. Ага, я чогось подумав, звичайно, що він буде англійською. Ні-ні, навпаки. А ну прорекламуй, що там буде за проєкт, щоб більш детально, бо ви з Миколою вже поспілкувалися, а я ось трошки запізнився, виходить. Ну, як мені здається, буде дуже крутий проєкт. Скільки треків такий буде? П'ять-шість треків. Більш-менш це буде різножанровий такий проєкт. Ну, я маю на увазі, що це не буде там, знаєш, не знаю, бумбеп альбом, там, чи ньюскул альбом, чи щось таке. Це такий... Ну, знаєш, ось як казав Моргенштерн в останньому своєму інтерв'ю, жанри, це як там, що жанрів немає, що жанри, типу, для лохів, знаєш. Ось, ну, і ми якби, така собі позиція має місце ось у цьому проєкті. Ну, тобто, це не реп-проєкт, це не рок-проєкт, це не інді-проєкт. Ну, це просто, знаєш, творчість. А хто створює музику, хто пише музло? Пару бітів ми у Рубіка. Якщо ви знаєте, хто такий Рубік взяв. Uh-huh. Ось. Інше самі. А, так ж Довгий Пес сказав, що ви недавно у Львів приїжджали, і він зняв вам стріт-відео, так? Угу. Uh-huh. Так і давно є? Ще да, немає? Да, да, це... Ну, побачите. Побачите, да, ось анонсую десь на ближчі 2 місяці. Буде реліз. Uh-huh. Взагалі, які ставки на проєкт? Ну, тобто, це по фану для себе проєкт, чи є якісь стратегічні плани? Слухай, ну, це завжди по фану. Ну, у нас, принаймні. Ну, в першу чергу для себе. Але маємо надію, що там пару лаків зберемо. Ось. Ну, подивимось. Поки ще треба закінчити запис там. Все таке, а потім вже прорабатувати стратегію. Ну, добренько. Це про майбутнє. Я трохи хотів про минуле.
про нещодавнє минуле. Ось я задам тобі запитання про підбіт. Ти там переміг на підбіті. І мені ось цікаво, навіщо ти береш участь у батлах? Це тобі подобається? Це ти вбачаєш в цьому якусь можливість для того, щоб пропіарити свою творчість? Чи конект, чи спортивна якась? Ну, тобто, навіщо батли? Мені здається, на сьогоднішній день батли вже, відходять на другий план. З невеличкою такою ремаркою, що ось, є ще все ж якісь круті там проекти, батл-проекти, але вони вже виходять на другий план, а ось ти взяв участь у підбітті, чому, навіщо? Ось таке питання. По-перше, усі причини, які ти назвав разом, мабуть, умовний піар, хоча який там піар може бути. Але, не знаю, самоствердження, напевно, перш за все. Окрім того, я починав свою україномовну творчість з підбіту. Підбіт — це як пристанище для усіх реперків, да, україномовних. Взагалі я за будь-який творчий двіж, знаєш. Бачу якийсь двіж творчий, залітаю на нього. А от багато людей казали, і на Реп'юа теж написали про це, що хтось був не згоден з твоєю перемогою. Ти згоден зі своєю перемогою? Чи все ж таки, іноді буває відчуття, що ти там щось не заслужив. Я ось про себе. І здається, що тебе там переоцінили. В тебе такого немає відчуття? Ти на 100% впевнений, що ти переможець батлу? Слухай, я ж не суддя, мені складно так судити. Своїм відчуттям просто, як ти відчуваєш? Є хтось, хто... Я розраховував, що я там, якщо я вийду в фінал, то це буде якийсь там умовний Гоні, чи Тур, чи Венді, да? Щось цікавіше. Вийшло так, як вийшло, там Гоня зійшов, да? Тур зійшов. Венді, тебе ж забракувало, да? Ти ж не пройшов там якийсь раунд. Ні, я сам пішов теж. А, ти те сам вийшов, да? Всі цікаві вийшли, да. І я просто, якщо чесно, я там не старався у деяких раундах. Ви самі, я думаю, знаєте, які ці раунди. Я згоден. Чому не згоден? Дали йому перемогу і все. Ти, Сергій, так глибоко купнув вообще в психологію самокопання. Фінальний раунд я віддав би собі. Я очікував від екстракта більшого. Реально. Як на мене, раунд був дуже рівним. Мені тяжко було дати перемогу, якщо чесно, але виграв Могила, все, що тепер то обговорювати? Він виграв. Ходять чутки, що я там мене якось. Тягнули там, да? Чи щось таке. Я не здивований, навіть якщо тебе тягнули, в тебе крутий стиль, ти відрізняєшся від всіх інших. Не, маю на увазі, що там були такі розговори, що, що я суддям заплатив. А які заплатив ти? Що на такому рівні навіть взяток нема, ви що? Може, варто було заплатити суддям, просто щоб трошки хлопці теж підзаробили? Там мені б хтось заплатив. А якщо буде наступний підбіт, ти будеш брати участь? Чи ти б хотів бути суддєю вже наступного разу? Участь брати, не знаю, навряд мені здається. Суддею, якщо запросили, скоріш за все, да. Якби був би час. Зрозуміло. Давайте трошки відволічемося від ядерної могили, тому що треба поспілкуватись в цілому про репчик. Я просто зараз, коли їхав на студію, щоб записувати подкаст. Подкаст, Сергій, ніколи... будь ласка. Так, я, мабуть, ніколи не навчусь подкаст казати. Але я слухав, Ярмак дропнув альбом. Ви слухали альбом його, що він сьогодні дропнув? Ні. Я ще ні. Я вам так заспойлерю. І чувак, прикольний альбом випустив. Заспівай якийсь шматок звідти, можеш? Ні, я не... Я ж не ядерна могила, я не вмію співати. Я можу писати, читати.
Крутий альбом, насправді. Ну, як крутий? Як для його етапу розвитку. Тобто, ну, я ось так розглядаю Єрмака. Все, що було до сьогодні, це мінус. Ну, тобто, він знаходився для мене, якби, у негативній площині. Воно мені не подобалось, я це не міг слухати. Ну, це мені не звучало як реп. Це, ну, якісь там віршики під біточки, якісь веселі пісеньки, ну, можливо, прикольні, там, зі змістом і так далі, але я не міг це сприймати. Але сьогодні я вже послухав, і, ну, я так відчуваю, що він знаходиться в нулі. Тобто, такий чувак, ти послухав, і бачиш, що в нього вже є перспектива. Якщо він буде рухатись таким самим чином, от як він рухається, то через кілька альбомів я вже буду з задоволенням, мабуть, слухати Єрмака. Ось, сьогодні був, ну, такий прикольний, ну, реп про реп альбом, але дуже багато там, він якісніший за всі попередніші, він більш реперський, більш осмислений. Я думаю, що в нього там просто тусовочка підібралась така, яка його надихає на такий, на реп, який, ну, слухати приємніше. Тобто, якщо до цього це я б назвав якийсь такий поп, КВН і так далі, то сьогодні це вже, ну, реп такий. Стріт-реп якийсь. Круто. І плюс там дуже круті фіти. Прорекламував, так? Мені Єрмак просто заплатив ну, перед цим. Вітаємо Єрмака. Тягнеш Єрмака. А я в свою чергу хочу просунути інших двох типів. Я буквально годину тому почув їхній трек, який старий в SoundCloud'і. Це Дені Дельта і Довгий Пес. Трек називається, здається, «Там, де нас нема». Дуже круто, вони технічно там завалили куплети, я шокований. Я вже навіть разів 5-6 послухав, тому знаходьте і слухайте, дуже крутий музон. Могила, і ще, тепер, ну, ти можеш когось порадити. Давай, порадь, а потім я ще раз пораду. Давай. Юра не може нікого порадити. Так, почекай, я трошки прослухав. Може, я не почув. Ти гуглиш? Можна ще раз повторити? Ти маєш зараз когось порадити, бо ми порадили, тепер тобі потрібно. А, порадити? Когось порадити? Ну, я раджу альбом Джені Дивного останній. Як називається? Бо не всі тут слухають український реп, ну, хто будуть слухати подкаст. Так, служу собі, це Апекс. Боже мій, Джені. Зараз, секунду. Слухай, ми виріжемо цю паузу, щоб звучало, наче ти шариш. Ну да. Так, Джені Дивний. Я теж забув, почекаю. Блін, я... Так. Піймай мене, якщо зможеш. Ні, почекай, як я називався? Ні, це назва треку. Повний абзац. Повний абзац. Блять, тяжка назва, повний абзац. Типа легке таке слово, але я забув, короче. Давай почнемо спочатку, Ядерна могила. Скажи зі слів. Тихо, на що ми закінчили? Скажи зі слів, а я хочу порадити альбом Джені Дивного. Так, так. А я хочу порадити альбом Джені Дивного, який називається «Повний абзац». Вау, круто, що ми зараз згадали його. Слухайте, чого ви кажете? Кажете з таким пом'якшенням Джені Дивний. Джені Дивний. Джені. А як, типа? Джені Дивний. Джені. Ну, взагалі, Джені. А він дивний? Мене теж турбувало це питання, насправді. Ну і нормальний, так, альбом? Можна послухати. Да, там якось там є з Аліною Паш фіт, слова називається, дуже круто вони там ведуть. Це єдиний трек Аліни Паш, який мені дуже, подобається. Дуже, я його теж слухав дуже багато разів. Там і Джені вписався в біт, і вона ідеально просто. Я думаю, що в Аліни Паш є багато, які б тобі сподобались, просто вона їх не записує. Можливо. Напевно. Ну, але ті, що є в доступі, мені... Як вам, до речі, останній кліп був в неї отой чудне продіджі, таке щось вийшло? Це передостання. З цим, з Дендафанком, да, там, корапшн, да, корапшн. Ні, ну останній у неї був цей «Деньги, гроші». А, да. так. Це останній. Ну, він нас сподобався. Мені відоси подобаються, а ну, співи, тексти мені не чесно подобаються. Чесно кажучи, я не розумію,
я не бачу слухача на цю музику. Я ніколи не бачив таких людей, mm-hmm. щоб слухали таку музику, я вам чесно кажу. Ну, бо ти далеко. Ну, ти ж в Ірландії, а в Ірландії ж там це ж так, далеко. Так, що, в Києві ходить хтось і під то таке ніби дабстеп, то співає Аліну Паш, хтось робить таке. Та люди все слухають, слухають. Люди слухають індастріал, важку музику, якусь ту, яку, наприклад, я не розумію, а вони не розуміють ту музику, яку я слухаю. Тобто, ну, на кожну музику є свій слухач. Їм, мабуть, ось Аліні Паш саме подобається така музика, ось вона її робить. Але, ну, я ось, ви ж дивились «Спалах» і про фолк український, і вона там угу. співала такі, ну, якусь коротеньку таку співанку за мальовку. Дуже круто, я думаю, хулі ти не співаєш оці співанки? Ну, я прям слухав і такий думав, ну, прям кайфанув від того, як вона заспівала. А коли я слухаю її треки, вона ось так дуже підвищує свій голос. Знаєте, в неї він такий стає пісклявий. Хай піч. Ні, ну, це теж її фішка, круто. Ні, ну фішка, але оце коли вона заспівала такий оцей справжній фолк, знаєш, не вигаданий. І воно звучало, ну, прям, ну, я дуже думаю, круто. Вона таки не робить, бо воно комерційно невигідне, от і все. Ну, не знаю, ну чого, онука робить так, і це комерційно нормально. Ну, подивимось, може вона ще зробить. Вона мені дуже подобається, дуже класна і стильна дівчинка. В неї візуальні образи, ну, просто угу. на висоті. На дуже круто. Я не знаю, це вона сама вигадує, чи є якийсь художник, який все вигадує. О, ми її запросимо в подкаст і спитаємо. Я ще хотів сказати, що цього тижня, ну, прям якийсь парад треків. Північ дропнули. Рахуй, хто? Угу. Ну, взагалі. Північ дропнули, Олівка дропнула кліп. Ще ага. Трейн дропнув трек. Сьогодні буквально ось кілька, там, мабуть, годин тому. Теж дуже крутий трек. Я так. Ну, я швиденько прослухав його. Не розбирав дуже, але ну круто. Це. Я можемо про Оливку поговорити. Я хочу сказати про Оливку, що. Ну, коротше, вона в неї отой останній музон, що вийшов недавно. Вона там розказує якийсь сторітелінг. Дівчина, от така маленька, розказує сторітелінг про район, про наркоманів, як там, типа, як його рятувати мали, бо він, коротше, там, ну, коловся, що щось дуже жорстке. Я був в шоці, коли слухав, що вона таке взагалі говорить. Ну, дуже жорстка вона. Мені подобається, що на Ютубі всюди є субтитри і можна відразу текст читати. Реально, оцей, ну, я так слухав трек, ну, відео зрозуміло, що воно дуже простеньке, а трек слухав, і я побачив відсилку, от саме музло звучить як у Скриптоніта угу, стиль похоже, його так. трек. Такий оцей підкладка така круто звучить. І мені, знаєте, що сподобалось в її манері? Що вона почала такий мамбловий стиль, почала ковтати трохи слова, знаєте? Так, круто і воно, звучить дуже, да. Так, і воно звучить круто, але через це слів не зрозуміло. Ну, якщо читаєш, то все зрозуміло, звісно. Ось, але, ну, дуже прикольний трек, мені здається. Могила, ти слухав, що... дивився кліп? Я дивився частину. І що думаєш? Частину треку. Ну, не погоджуюся з вами. Не подобається тобі, так? Мені не сподобалось. Mm. Ну, бачу, це хоча на смак. Хоча я б хотів, бо що мені сподобалось, але ні. А попередні роботи її сподобались тобі? Мені подобався олдскульний ніндзя. Ага, ну... І, ну, я б не сказав, що він що подобався, а але... А мені навпаки. Я бачив у цьому якийсь потенціал. Ну, воно одно... Як це? Однаково якось звучало, коли це був олдскульний ніндзя, але, ну, я не знаю, це якось ближче. Ну, ти теж ближче до олдскулу, тому тобі більше ніндзя подобався. Ну, ну напевно, напевно. Це смаковщина, це суб'єктивно. До речі, бачили інтерв'ю Потапа і за останній скандал з Потапом, знаєте, як він через Бузову, він мав з нею фідвейти чи кліп. Сергій, знаєш? Я ось не дивився спеціально цей відос, тому що якщо б я його подивився, зараз ви б півгодини слухали якусь хуйню. Тебе б нервний тік почався, то? Так, ну я просто спеціально не дивився, тому що взагалі мені не дуже подобається інтерв'ю Анатолича, тому що вони такі... Ну мені теж не дуже. Компліментарні. Компліментарні, так. Буває теж. Він дуже багато поправляє чолку свою...
дуже мало задає гострих питань. Почекай, знаєш, що я по ньому замітив? Кожне інтерв'ю, коли я дивлюсь, мені здається, що йому не цікаво. Він, коли на нього подивитись, вони щось там їсть, розказують, а він такий сидить, думає, типу, блядь, та вже заїбав, короче, базарити. Я вам базарю, що він так думає. О, а знаєте, прикольно було б, якби зробити озвучку його думок, і там правда, знаєш, там хтось його... Він щось думає, що би сьогодні схавав. Блядь, заїбало, що ти там... Ні, може він там, що ти хуйню якусь несе, бля, може зараз коксу наїбнути, базарю щось таке. По ньому так видно. Це прикольно. Давай не відходити від теми, ми за Потапа і Бузову говорили. Ага. Ну, за Потапа і Бузову. Я відразу від себе скажу, що, ну, Потап це попса, попса мене не дуже цікавить. Але він як персонаж мені подобається. Він крутий чувак. Я його не бачу як попса. Він такий самий, як ми, такий, як я, всі репери, хто починав з самого початку. І він просто вибрав шлях такий робити таку музику, бо він не міг по-іншому заробити гроші. Він хотів заробити гроші, і я його повністю розумію. Але він прохавав життя самого Ніза, такий як простий репер, любий з нас. Бо він починав з того самого. Тому бачу в ньому нормального тіпа, який заробив грошей і зараз не париться, робить все, що він хоче, розумієш? Я знаю історію, не пам'ятаю, біля каналу М1, здається, чи ICTV, ні, М1, він біля офісу стояв і накурював тіпів з каналу, і таким чином він, в нього був нетворкінг. Він нормально, він собі кілюшнув тему, що? Так, накурював, і так знайомства в нього з'являлися, і так він рухався. Ну, це така історія, я просто її чув, якщо Потап підтвердить її, то добре. Було б прикольно. Ну, в цілому прикольна історія, що через травку зайшов у... Ну, взагалі він підтримує цей двіж. Красива мені історія. Ось, що імпонує, що він за легалайз. І взагалі я ось дивився з задоволенням його ось тупо подкаст з позитивом. Це той випадок, коли мені не подобається творчість, не подобається, як чувак рухається в плані творчості, але дуже подобається певні речі, які він робить, саме подкасти, як він розмірковує про певні питання. Ось. Ну, він продюсер дуже крутий. Дивись, що він з Настю зробив. Вона там по-іспанськи співає вже мільярд... Ні, скільки в неї? Не мільярд, боже, на що я то сказав. Ну, так, 250 дуже багато мільйонів. Да, да. 250, здається, мільйонів в неї. Чверть мільярда, ну, ти можеш пробити. Да. Ну, так за Бузову, чому був скандал? Хто знає, можете розказати? Ядерна могила. Я взагалі може. Не в курсі. А ти не в курсі? Я не в курсі, чесно. За Бузову я не в курсі. Зараз будеш в курсі. Виходить, він захотів фітанути з Бузовою, а Бузова, вона кримнашистка, і люди почали казати, чувак, на що ти це робиш? І він замість того, щоб там якось згладити, він почав всіх хуйсосити. І після того, як він почав всіх хуйсосити... Сергій, звісно, він не почав нікого хуйсосити, в смислі. Він казав, що ви єблани, чи що. Він казав, що це нормально, ми хочемо розвинути український шоу-бізнес, навіть якщо це російська артистка. Але потім його люди загноїли, і в кінці кінців в шоу на інтерв'ю він сказав, що я вибачаюсь перед українцями, коли це заділо, він вибачився і сказав, що цієї пісні з Бузовою не буде на альбомі. Оце все, що я знаю. Слухай, перед цим було відео від Потапа, в якому він казав, ви нічого не шарите, нічого не розумієте, ми хочемо нести там культуру у світ, українську культуру у світ, ви барани там щось, барани це я, мабуть, перегнув, він, мабуть, не так сказав, ви ніхто, ви нічого не розумієте, а я Потап, я рухаю цю тему. Там є відео, ти просто його не бачив. Ну, я бачив в інстаграмі, я бачив кусочок, що здивився. Ну, коротше, але він признав свою вину і вибачився, і забрав музон з альбому. Йому публіка дала підсрачника, можна сказати. Так, публіка обрала, що йому робити. Але, потрібно завжди, ось в мене зі студентських років є таке прислів'я, не хуйово зробити хуйню, хуйово зробити хуйню і далі продовжувати з цим жити. Тобто, кожна людина може помилитись, може щось зробити не так, може там щось висловитись не так, ми всі живі люди, але якщо вона
продовжує тиснути і не розуміє, як реагують на те, а ну, люди дуже так жорстко відреагували на Потапа. І якщо він вибачився в цьому інтерв'ю і сказав, що цього не буде, що я всіх почув, то це, ну, він красунчик. Я тільки ось можу сказати, що це респект, що він просто дослухався до громади. Ну, він, звісно, міг би випустити з Бузовою цей трек і заробити там, ну, багато грошей, тому що, ну, це по-любому був би просто дуже, дуже багато було б прослуховувань цього треку, дуже багато б, ну, дуже велика б аудиторія була, ну, для нього, як для бізнесмена, це дуже вигідний хід був. Але бач, якщо він, ну, дійсно не випустить цей трек, то він пожертвував своїми грошима заради своєї репутації, і це ще крутіше, це означає, що чувак, ну, дійсно, ну, не довбайоб, я б так сказав. Ну, не знаю, старий. Хай що хоче, та й робить, знаєш. Хай хоч там, хоч фіт з Путіним, хай робить, мені похуй. А як, окей, це творчість. Ну, ми зараз же ж на цій хвилі можемо перейти до питання, що тебе не допустили до батлу через твої погляди політичні. Давай так, щоб, ну, ми не будемо довго розсусолювати цю тему, але просто ось, ну, скажи своє бачення. В мене більше таке питання. Ти ось пост написав, тому що тебе обурило, чи це був такий розрахунок, який тобі принесе трошки хайпу? Але хайпу тобі дійсно приніс оцей пост твій, який ти в Фейсбуці написав? Слухай, звичайно, мене обурило. Ну, уяви собі, що я не підбіздав аби трек, мені б написали, а як ти відносишся там, да? А я б, ну, що це за лейно, знаєш? Ну, я трошки можу пояснити, якщо тобі цікаво. Я думаю, що на підбіт нема питань, і тебе, ну, звичайно, допустили, тому що там не було якоїсь фізичної загрози. А тут ти би був в колі, де там люди, які, ось вони радикальні чуваки. І ти б прийшов, вони б готувались до батлу і подивились би твій Фейсбук, і, ну, могли би там, ну, розумієш? Я думаю, що... Те саме через те, що люди не хотіли оцих якихось, ну, фізичних конфліктів, назвемо це так, тому вони тебе не допустили. А якби це був онлайн-батл, де до тебе ніхто не добереться, то, я думаю, питань би не було. Це моя така думка. Я ось так думаю. Угу. Ну, дивись, по-перше, я думаю, це було б... Ну, якби така ситуація склалася б, що там дійсно там хтось якось фізично до мене якось... Ну, давай скажемо прямо, хотів би тебе відпіздити. Ну, щоб було... Відпіздити. Чи відпиздити українською мовою? Ну, я не знаю, це якесь середньовіччя, знаєш. Ну, завжди можна розмовляти і вести діалог. Ну, коротше, є що там, проти того, щоб Україна була єдиною державою, чи я там за те, щоб Путін був там президентом нашим, чи щось таке, чи я там сепаратист. Ну, звичайно, ні. Ну, у чому справа, ну, знаєш, типу. Ну, просто люди, ну, я думаю, що різні бувають. Я думаю, що я будь-ким міг би просто поспілкуватися і все. Ну, у мене були різні діалоги, знаєш. І завжди, ну, ніколи це не доводило до пізділки. Завжди все нормально закінчувалося. Ось, дай все. Ну, але, ну, окей. Я теж трошки не згідний з цим, що відбулося. Це те саме, що як його би ще не допустили, тому що він там баптист або христи, я там розумієш, католик, якої ти віри, так, так, ну, це таке саме. Ви, мабуть, не почули мене. Я кажу, що я думаю, що це рішення Ропана саме, що він розумів, що будуть конфлікти. Щоб не було конфліктів. Так, так. І він, я думаю, що ще не було б ніяких конфліктів. Все, точка. Ну, зрозуміло. Але маємо, що маємо, але я ще додам до цього питання. І що ти ось після цього посту ти отримав якихось там більше там в приватні тобі почали писати, о, ми там послухали твій реп. Ось мене це цікаво. Ну, мене підтримали деякі люди, да. Мені написали, що діч, що за херня. Ні, я не про це. Я маю на увазі, з'явилась нова аудиторія. Ось що мене цікавить. Да, ну там пара чоловік, там 2-3, може, з'явилися. Ну, але охват трошки і в ЗМІ був, і тому, я думаю, ще тобі додасться. Ні, про мене написали десь 5 видань,
ну, ті, що я побачив, там Інфорезист, якийсь там 24 News UA, Комсомольська правда. Правда, Шарінет, і що ще? Що, хто ще помив? Ну, Rap.ua, Слух. Ну, коротше, згадки, ну, да, Rap.ua і Слух, звичайно. Ну, тобто, згадки в ЗМІ були, там, на Слухі, взагалі, там, 3000 переглядів цього матеріалу. А виросли, коротше, виросли прослуховування? Непоганий піар вийшов. Виросли прослуховування? Так. Ну, чи ти не подивишся? Чесно, ще? Чесно, не перевірив. Так там не було такого, статистики, що ти думаєш, там сотні тисяч, чи що, там не було такого? Ні, ну плюс тисяча якась там, все ж добре. Так почекай, я наскільки знаю, Шарі потім з тобою зв'язався, чи якось він тобі відповів, щось таке було, так? Ні, він просто вписки написав, щоб я відкрив публічний доступ. А я навіть не знав, що у мене в приватному доступі. Почекай, але я так і не дав головного запитання, так як ти його послідовник, чи він твій кумир, чи як це можна назвати? Адепт. Ну як ти до нього відносишся? Дивись, я скажу, я взагалі нічого не шарю в політиці, тому я нічого не буду про це говорити, щоб не ляпнути дурниці, розумієш? Ну, дивись, я як людина, яка, я б не сказав би, що я там шарю в політиці, але я мав відношення, там приймав участь у деяких кампаніях політичних. В яких, наприклад, можеш сказати? Більше... Дуже цікаво. Ні, не можу, але... неважливо, це неважливо. Це щодо Шарія, чи в рамках його партії? Ні, взагалі. А. Я маю на увазі, що я трохи орієнтуюся в політиці, в журналістиці, тим більше ось. І, я симпатизую йому. Звичайно, є речі, в яких я з ним не погоджуюсь. Ось, але по більшій частині я вважаю, що він крутий журналіст, перш за все. А можеш назвати? Що він адекватний чувак, він за єдину Україну. Ну, тобто він не сепаратист, він не антидержавницький діяч, там чи щось таке. Я вважаю, що він патріот. Наприклад. Я так вважаю суб'єктивно. Ось. Я вважаю, що там оці чуваки з фонду розвитку української мови, це якесь середньовіччя, і з патріотизмом це не має нічого спільного. Ось слухай, я задам одне питання, і ми закриємо. Сергій, перш ніж що ти це задаш політика. Запитання, давай ми дуже глибоко не ниряємо в цю тему, і ми чуть-чуть нирнемо і зразу виниряємо. Добре, будь ласка. Я не дуже глибоко, я просто хочу запитати. Чи, ти сказав просто, є з чим я погоджуюсь і з чим не погоджуюсь. Ну так, коротко, тезисно, з чим погоджуюся і з чим не погоджуєшся стосовно Шарія, і на цьому ми закриваємо, і далі не будемо розвивати цю тему. Ну, коротше, буду сказати, з чим я не погоджуюсь, тому що по більшій частині я погоджуюсь. А не погоджуюсь з тим, що він занадто релігійний. У нього є таке, що він дуже... топить за всю цю релігійну двіжуху, що там Бог, все таке. Я вважаю, що це в 21-му сторіччі взагалі не можу... Ти не віриш в Бога? Я не вірю в Бога. Я теж. Окей. Я вірю в Бога в собі, знаєш. Він буває деколи вспильчивий. Емоційним дуже. Емоційний, да. Може пизданути якусь хуйню, яка там не сподобається якійсь там частині суспільства. Да. Як, наприклад, про Західну Україну, так? Я розумію, про який відос ти говориш. Да, мені Сергій його показував, його бачив також. Да, ви ж розумієте, що це було відеозвернення. Це якби я там тобі там, чи тобі скинув якесь там відеозвернення і там сказав би, що ви там наприклад, там ви там з Донбасу, я би сказав, ви там москалі і бані там. Не маючи на увазі там всіх, хто проживе на Донбасі, а маючи на увазі там, можна там деколи бути злим, і до когось звернутися якось. Це приватна розмова, знаєш. Але це прикол в тому, що та людина, до якої було адресовано це звернення, виклала це в публічний доступ. З позиції, що це до всіх жителів Західної України, да. Але чувака працюють в команді, жителі всіх областей України, да. Це виривання з контексту, знаєш. Ось.
Сергій, є що відповісти? Ні, я ж сказав, що я просто задам питання і не буду далі продовжувати. Mm. Ну, давайте перейдемо вже просто знову повернемось до репу. Це питання ми розглянули, тому що ми мали його точно розглянути. Ось. І... Але ми, я скажу просто, ми не хочемо лізти в політику. Все, ми не хочемо лізти в політику. І от я згоден, давайте без політики. Угу. Принаймні сьогодні. Я ось хотів спитати в тебе щодо твого стилю. От, розкажи, як ти формуєш свій стиль, звідки його коріння? Тому що, ну, як я слухав, там в тебе є, ну, декілька разів ти точно згадуєш, що я там надихаюсь Маршалом. Я так зрозумів, це не тим Маршалом, який російський співак, а Емінемом. Ось, але, ну, є якийсь Маршал російський? Я не знаю про російського Маршала. А сніг всього лиш білий пепел. Так, цей співак. Ну, але я не чую в тебе Емінема, а ось чую там, наприклад, Cypress Hill є. Біріла. Біріла, так, чую. Як ти формуєш свій стиль? Чим ти здебільшого надихаєшся, коли ось обрав цей стиль і продовжуєш його? Він в тебе майже не змінюється. Ну, якщо слухати декілька, в розрізі декількох років він не змінюється. От як ти, чим ти надихаєшся? Ну, ми вже зрозуміли, що Біріла, може це неправда. Це не півправда, насправді це Дені Браун. Тому і він схожий на Біріла, так. Надихаюсь, да, всім я надихаюсь. Життям надихаюсь, тим, що бачу навколо себе. В музичному плані надихаюся теж, знаєш, різним, починаючи від Юзефа Латіфи, закінчуючи Курганом і Агрегатом. Ну, умовно кажучи. Тобі подобається Курган? Ну, музика. Перші роботи. Угу. Я зрозумів. А чому? Ось питання, чому ти обираєш? Ось якщо зараз тебе слухати, в тебе тембр такий, ну, в якомусь середньому регістрі. Але коли ти читаєш, ти підвищуєш свій голос. Це в тебе випадково так виходить, чи це ти так придумав, щоб воно врізалось в мозок? Ну, дивись, я коли пишусь на студії, да, я, ну, умовно кажучи, тестую, як воно краще звучить під конкретний біт. Ну, тобто є своя тональність, да, там є свої приколи. Ось, ну і якось так виходить, що деколи більш високим регістром це звучить краще, ну, на мій погляд, на мій звук. А деколи є треки, де я там чуть ли не басом читаю. Ну. В тебе є якась музична освіта, бо ти вмієш дуже гарно співати. Ти теж знаєш тональності? Домашнє. Слухай, ти Миколі грошей заплатив? Що він тебе хвалить увесь подкаст? Микола? У мене з ним є два фіти. Ні, якщо він тобі грошей заплатив, то скинь мені, я зараз тобі цифри кину теж мені тоді. Поділись хоча б. Мені не він, мені Шарі скинув нам двом. Ну тоді мені не треба. Це в мене ще таке, ось ти сказав, що там ти на студії працюєш, але я чув від чувака одного з Ірландії, що ти на підбіт записував на телефон трички свої. Так, ну, було? Да. Ну, окрім перших. Просто на мікрофон від телефону? Ну так, да. Ну, мікрофон. Сергій, ти почув різницю між нормальним треком і таким? А що таке нормальний трек? Ну, маю на увазі, записаним на студії, або хоч на мікрофон нормальний, студійний. Я не дуже почув різницю, тому що через те, що він читає ось в цих високих частотах, там справді, мабуть, і немає значення ось низи, середина, ось немає, ну, оцього бу-бу-бу. Ну, я скажу так. Взагалі, коли... Дивіться, деякі треки, які я записував на телефоні, навіть досвідчені звукачі не могли зрозуміти, що вони записані на телефон. Вони були впевнені, що це студійний запис. Ну, а я про що? Да. Ну, і всі треки на підбіт, крім першого та останнього, були записані на телефон. Тоді питання, чи такі хороші стали гучному... Айфони. В телефоні, чи реп... Чи реп на такому низькому левелі тепер? Так, це дійсне питання. До речі, ви ж знаєте виконавців Люсі, да? Не будемо рекламувати, але ось у неї останній трек... Я не знаю. Ну, є, коротше, така виконавиця. І ось у неї там останній трек
вона записала на iPad. Ну, і це якби одна з фішок релізу, да, що ось записано на iPad. Угу. Ось. Ну, я... І це та сама програмка, на яку записував GarageBand. Ось. Ну, я маю на увазі, що технології дійшли до того стану, що вже, мабуть, і студія не потрібна, знаєте. Ми минулого разу про це говорили, ми чекаємо вже, коли буде нейроінтерфейс, і навіть читати не потрібно буде. А, да-да-да, в голові все можна, як Apex. Угу. Я чекаю круту віртуальну реальність, щоб ігри були майже як в реалі, і я би в них грав, і все. І все, і жив. Там можна було б створити свій віртуальний світ українського репу. Так, да, як GTA, але таке 3D, уяви, що ти в GTA сам же всередині, розумієш? Ну, прикинь, прикольно було б це. Ну. Могила, наскільки я знаю, твоєю одногрупницею була сама Казка. Сама Казка, це правда. Сама Казка. У нас навіть фіт є. Англомовний. Розкажи, ну давай розкажи, дуже цікаво. Ану, чекай, фіт є. Фіт. Ану, фіт. Розкажи про фіт. А коли він вийде? Він вийшов в 2012 чи році, чи в 2011. Щось я пропустив. Казка тоді ще була вона казочка. Вона тоді була Саша. Ну, S-A-S-H-A. Ну, типу. Ну, так розкажи, що ви вчилися разом в одній групі. Так, вчилися, та й все. Ні, що вона співала, ти співав, і потім виявили, що вона вальнула такий трек. Ну так, да, якось так і було. Ні, ну ми, ну якби... Ну, як, яка... У нас гарні відносини, принаймні, на, uh-huh. ну, на той час ми там були прям майже друзями, да, там пили горілку разом. Ось. Ну, прикольна дівчина, знаєш, весела, не знаю. Ну, і... А зараз ви спілкуєтесь з нею? Ну, так... Не так, як раніше, звичайно, але буває. Як вона до ядерної могили? О, до речі, да, я, потім я задам це питання. Яке питання? Як їй подобається ядерна могила? Ну, ти відмінив своє питання, і ми лишились без питань. Як їй творчість ядерної могили? Є фідбек від неї? Я думаю, що їй подобається. А вона що думає? Ну, ось запросіть її на підкаст. На подкаст. Там вона не репер. Ми як. Ну, я спитаю. Ні, вона прийде, але я, ми я її не беремо. Я спитаю і дам вам знати. Запитай. Ну, так. Те, що я знаю, наче подобається. Писала, що. Ану, почекайте секунду. Зарідка нравилася могила? Вона прокоментувала. А, ну вона щось там коментувала, що її клас. Угу. Щось правду, було. Думаєш, написала? Думаю, що да. Ну, я, якби ні, то написала б нічого. Я хочу спитати, ядерна могила. Чому ядерна могила? Звідки, чого це ти придумав? Да, дуже цікавий нік. Ага. Чому ядерна могила? Боже, обожнюю це питання. А що, що, багато задавали? Десь можна прочитати? Про ну, це? Завжди задають це питання, да. Тому що... Блять, все, ні, забий. Хуйня. Ми, нам не потрібно це чути. Питання наступне. Ось, та якщо... Блядь, це віде, що... Ти що, психопат, ні. Чи що? Ну дивись, ну дивись. Ну якщо йому задавали, що ми, ну ми ж не... Ну так, але, ну, але я не чув, я особисто не знаю, я впевнений, що багато людей не знають. Цікавий нік, ядерна могила. Хай скаже, що він його взяв. Ну я ж на приколі. Ладно, ну роки три тому назад щось я там працюючи журналістом на одному регіональному виданні, щось написав новину і побачив, що на Житомирщині десь там ядерний могильник є. І я якраз писав якийсь трек там черговий, щось там репчик український свій. І якраз тема так співпала, і я такий, вау, ядерний могильник, і то, ну і знаєте, як лампочка така над головою засвітилася, я такий, бляха, ядерна могила. Ядерна могила дуже крутий нік, базар. Ось і якось так спонтанно вийшло. Да. А впливає на творчість саме такий нік? Ну ось ти коли пишеш, ти завжди тримаєш в контексті, що ти ядерна могила? Ну просто прикол ядерна могила в тому, що будь-який контекст можна зав'язати на цьому псевдонімі. Ну, перш за все, у мене ж соціальний реп, да? Ну, mm-hmm. і у будь-який соціальний реп, ось для нього підійде ця ядерна могила. Ну, ядерна могила. Ну, це така абстрактна хіня, знаєте.
А ось знаєш, ми з Миколою спілкувалися щодо твого репу і ну, помітили таку штуку, що він в тебе політизується. Ось він з першого до останнього релізу з кожним альбомом все більше політизується. Це ти настільки входиш в цю політику, настільки вона тебе тригерить, що в тебе все більше і більше відсилок до політики. Останній реліз взагалі в тебе ну, там, політика на політиці. Ну, я не знаю. Чи це, ти сам не помітив цього? Напевно, він багато сприймає цієї інформації, він відповідно її... Ну, скажу так, я як свідома людина, да, свідомий громадянин своєї держави, мене колишуть деякі речі, які відбуваються в нашому суспільстві, в політиці, перш за все. Да. Колишуть тебе більше, ніж інших, я б сказав. Ну, напевно, так. Напевно. Ось і ось... Ну, коротше, як будь-яка творча одиниця, да, пишу те, що мене турбує. Ну, те, що турбує, то я пишу. Якщо це політика, окей. Я ще хотів спитати, наскільки ти підходиш серйозно до правки своїх текстів? Наскільки ти їх вичитуєш, перероблюєш? Чи ти ось в тебе ти працюєш там в потоці, просто в потік свідомості записав текст і зачитав його, і все? Можу пояснити, чому таке питання, тому що деякі тексти, ну, мені особисто, вбачається, що там є багато зайвих слів якихось. Мої улюблені рими на дієслова. Бачиш, Микола, я вже правильно це слово називаю. На глагол. Молодець. Так, на дієслова є, ну, багато прям, знаєш, ти, ось відчувається потік свідомості в тому, що ти, в тебе є перерахування. Там перерахування. Ну, дивись, я думаю, що за дієслова ти маєш на увазі мої перші треки в могилі. Справа в тому, що... Ну, в ранішні, так, згодом. Да. Справа в тому, що до того я писав треки англійською. Ось. І там ну, інші правила трохи написання текстів. А потім, коли я неочікувано вирішив робити реп українською після англійської, я навіть не думав про такі речі, як там рими на дієслова. Ну, і писав, да, перші треки, це був просто... поток сознання. Да? Ось. А, ну, я скажу так, всі треки, які є в моїх релізах, ну, тобто EP, LP, да, всі вони редагувалися. Ну, тобто я намагаюся редагувати свої тексти. А ти даєш комусь слухати перед тим, як викладаєш? Ну, там, ану, заціни. Прикольно чи зазвичай ні. Ну, дуже рідко. А ось твоя дружина, їй подобається твій реп? Чи просто вона тебе любить, і тому вона може сказати, що подобається? Вона теж питає, дружина, тобі подобається мій реп, чи ти просто мене любиш, і тобі це подобається? Мені подобається, але не все. Їй подобається, але не все, так. Да. Ага. А який трек найбільше подобається? Ось я просто закінчимо це питання. Який трек найбільше подобається, щоб люди послухали і зрозуміли? Ну, дівчатка, наприклад. Бля, я сексист. Ну, дівчатка послухають цей трек і зрозуміють, що прикольний трек. Який трек тобі мені найбільше подобається, щоб дівчатка послухала і зрозуміла, о, це трек. Дівчаток нічого немає. Кажу, що для дівчаток нічого немає. А дівчинка займа зі мною. А взагалі? А почекай, а дівчина зима. Ні, то не мій типу. Ні, не подобається. То не твій трек, то не твій трек. Слухай, ти там просто запрошений їсти. Не забирай собі чужу славу. Окей. Татко. Татко, каже. Татко, і що? Та, з останнього релізу, то буде бідна пташка. Татко, то бідна пташка. Ну все, дівчатка, можете слухати татко і бідну пташку. Ти одружився недавно, десь 2 роки тому, наскільки я розумію, так? Так, 2 роки тому. Розкажи, як я не одружений. Сергій теж вже одружений, має дитину, доньку, правильно, Сергій? Так. Рік доньці переважно, бо я пам'ятаю переважно, що я сказав переважно. Переважно. Ну, переважно рік. Бо я пам'ятаю, коли ми якраз випускали мій альбом минулого року, то вона в тебе народилась, що ти, блін, чергував і роботу свою, і роботу над альбомом моїм, і дитину. Коротше, ти герой мій. Ну, ти починаєш. Я зараз буду плакати, блядь. Ми, походу, спалились, так що. Ні, я хотів спитати, розкажи, чи змінилось твоє життя, коли ти одружився? Бо поруч в тебе є завжди інша людина. Чи не мішає вона тобі писати музику? Чи треба побути тобі одному, наприклад? А вона заважає тобі? Ну, я боюсь одружуватись. Ти можеш розказати щось?
Ну дивись, ми вже разом живемо 8 років. Угу. І просто 2 роки тому назад ми ясно. Офіційно це закріпили, угу. Да. Тому я не знаю, я не бачив іншого, знаєш. Ну, типу, у мене все норм. Я навпаки. Ну, на творчість дружина не впливає. Допомагає. Ні, навпаки, це якби обмін досвідами, да, обмін там енергіями і все таке. Тобто дружина не каже, що ти вбойоб нахуй тебе пишеш. Ну, бо вона теж музикант. Ну так, да. Тобто ми, ну, ми на цій почві і зійшлися, якби на музичній. Ну, ми писали разом ці кавери там, американські, все таке. Ось, і якби йдемо у напрямку творчого співробітника. Сергій, а як на тебе повпливало народження дитини? Я в тебе не питав. Дало тобі якогось бусту, ти почав більше робити? Ти знаєш, що ти дуже відповідальний тепер за 2 людей вже? Та взагалі не дуже якось все змінилось. Все як було, так і було. Я дуже зациклений на якомусь плануванні, тому що я, в мене темперамент такий розпіздяйський. Угу. І це, знаєте, як протиріччя на протиріччя, і тому я все дуже сильно починаю планувати. В мене мільйон таск-трекерів особистих, я всюди там якісь постійно читаю, як правильно впорядкувати свої завдання робочі. Ось. І особливо для мене нічого не змінилось, лишень, що вже я менше... Та ні, не менше. Точно так же. Знаєте, в чому прикол? Я ось що зараз розкажу таку штуку. Що стосовно в цілому творчості. Я помітив, що коли людина займається суто творчістю, вона мало що продукує. А коли людина живе своїм життям, працює на роботі і паралельно займається творчістю, то в неї більше, вона більше створює чогось крутого і взагалі більше контенту створює. Ось це такий парадокс є. Ось у мене особисто було так, що коли я звільнився з роботи, щоб займатися там репом, портал реперський розвивати, я за півроку нічого не зробив. А коли в мене багато роботи, то я дуже багато чого встигаю і в творчості, і у всьому. Якось так, бо воно, мабуть, заставляє концентруватись. А коли тобі нікуди не потрібно, то тобі нікуди не потрібно. Ось зараз у тебе, Микола, буде, вже зараз в тебе відпустка, правильно я розумію? Угу. Ми подивимось, скільки ти треків випустиш. Запишеш, напишеш. Єдине, що у тебе подкаст буде. Ось. А ми подивимось, скільки за відпустку ти створиш нового матеріалу. Подивимось. Я думаю, що там, коли ти працюєш, в тебе більше генерується якихось зв'язків нейронних. Головне – це рух. Життя – це рух, треба рухатись. Тому ти кажеш, що як коли ти рано встаєш, тобі нема що робити, ти можеш спати до першого дня, потім ти вже стаєш як овоч, і ти нічого не зробиш. А коли ти займаєшся, ходиш на роботу, я встаю зранку на роботу, приходжу з роботи, я вже встав, розумієш, проснувся, розрухався, розумієш? Більше активний, ніж коли ти просто нічого не робиш. Тому, звичайно, коли ти рухаєшся, то і більше встигаєш зробити. Ось про роботу це цікаво. Ось, Могила, ти ж юрист, правильно? А ми вже з ним це говорили. Ви говорили, мене не було. Дякую, але я запитаю. Це дякую. Причому ти нам дякуєш, це ми тобі дякуємо, щоб не було. Ні, я просто хочу реально запитати. Для мене взагалі робота юристом, це вона потребує, мабуть, дуже багато концентрації. Якщо я помиляюсь, ти можеш мене виправити. Дуже багато концентрації, тому що від твоєї роботи дуже багато моментів залежить, і тут треба бути максимально уважним, максимально точним. І ось я що хотів запитати, наскільки тобі в творчості допомагає твоя робота, наскільки твої скіли, з якими ти розвиваєшся по роботі, ти їх потім можеш використати, наприклад, в творчості? Максимально це мені допомагає, тому що це... це цікаво, перш за все. Тобто ти дивишся на людські там долі, да? Ти бачиш там
ну, дивишся, знаєш, на світ скрізь на рожеві окуляри. Ось. І, звичайно, це надихає, особливо в моєму випадку, на нові рядки. А немає відчуття, як що мінімум? Юристи, що юристи, вони цинічні люди? Ну, ти не відчуваєш себе цинічною людиною? Слухай, юристи бувають різні, знаєш, люди бувають різні. Ну, все індивідуально, бувають... Ну, не треба судити за професію якогось. Чому цинічний? Ні, ну, от я по то, ну, тому що в них все має бути формалізовано. Воно формалізоване до саме там законів, наказів, указів, якихось постанов так, і так далі. Так це не цинізм, це... Але це просто може продукувати цинізм. Закон послуг. Mm-hmm. Законно, ну, так можна прирівняти любу, як сказати, любу професію. Можна сказати, чому поліцейський тоді, що він не боїться смерті, бо він стріляє деколи, розумієш, або чого лікар сам собі не оперує серце, таке саме, розумієш? Ну так, це казати, що всі там поліцейські мусора, да, чи там всі судді продажні, чи там всі... Ні, трошки не так, будь-яка ж... Трошки не так. Будь-яка ж професія накладає відбиток. Наприклад, поліцейські, вони стають там більш черствіші через те, що вони постійно спостерігають насилля. Ну, розумієте? Їм потрібно ставати черствіше. Так, я про це. Саме про це кажу. Там лікарі, наприклад, вони теж можуть бути, ну, більш там, менш цинічні. Так, більш цинічні, менш сприйняті, як це сказати правильно. До речі, правильно. Ви не замічали, що в лікарні всі лікарі надто спокійні, вони, бач? Біля хворих людей вони дуже спокійні, холоднокровні. Я скажу так, це життя. Це незалежно від професії, це просто життя, знаєш. Життя робить нас цинічними. Але один той самий поліцейський може там гвалтувати, да, своїх там заявників, грубо кажучи, а інший поліцейський може добиратися до суті справи і допомагати людям. Ну, умовно кажучи, ну, тобто, все залежить від людини, все індивідуально. Якщо людина мудак, незалежно від сфери, де він є, він залишиться мудаком. Хоч він поліцейський, хоч лікар, хоч юрист. Якщо людина нормальна, він, ну, у будь-якій сфері буде нормально, буде все. Коротше, то що, мені було дуже цікаво спілкуватися, мені здається, що було дуже інформативно. Сергій, ти що думаєш? Ти запізнився сьогодні, так. Але ти догнав своє? Запізнився, догнав і перегнав. Молодець. Трошки. Так. Ну все, до побачення.